Ціна на городину знизилась із об'єктивних причин, тому що зараз сезон. Сезон. Тому це природні коливання сезоні. А от зверніть увагу на дані по вартості м'яса. По вартості м'яса, яка не знижується, і головне по споживанню м'яса. Значно менше споживають. Чому? З двох причин, на мою думку. Тому що, по-перше, в людей немає грошей на те, щоб купувати м'ясо. А по-друге, і ключове, тому що в нас не вистачає м'яса. У нас сьогодні поголів'я великої рогатої худоби менше, ніж після Гітлера в 47-му році. У нас падіння споживання м'яса і молочних продуктів. У нас немає власного молока. Сьогодні раніше у кожному дворі по одній корові, як мінімум, було. Сьогодні попробуйте ви стадо корів на село знайти. 10, 12, максимум 20 корів. Коли на кожній вулиці було по 40. І це катастрофа. Коли влада розказує про те, що треба продавати землю, чому ми проти продажу землі? Тому що її будуть скуповувати латифундисти, для яких головне – це заробіток. Швидкий заробіток дає соя, рапс, соняшник, інші технічні культури. А для того, щоб було село, для того, щоб там були робочі місця, треба, щоб було тваринництво. Тваринництво – це молочні продукти, це м'ясна група і так далі. Попитайте, чи є в уряду програма відновлення тваринницької галузі? Ні, її немає. Хоча для того, щоб відновити її, для того, щоб повернути хоча б споживання м'яса і кількість поголів'я до рівня 91-го року, треба мінімум 10-20 років. Тому радикальна партія, а що таке, пропонує програму відновлення тваринництва, тому що насправді це ключове для продовольчої безпеки держави. Коли у нас сьогодні знищуються установи Академії аграрних наук, коли в нас завозиться генно-модифікований посівний матеріал, замість того, щоб свої селекції сіяти, а все це впливає у підсумку потім на ціну продукції. Тому ми пропонуємо відновлення тваринництва. Перше, дотації. Наприклад, тримає людина корову у приватному подвір'ї. Мінімум 5 тисяч гривень на рік, щоб держава давала дотацію на голову однієї корови. Далі. Мінімальна ціна на молоко. Сьогодні ціна на молоко 3,20 гривень за літр, а в магазині півлітрова пляшка 12-15 гривень залежно від жирності. І то ж не молоко, а то бодяга, яка розбодяжена із порошком, із хімією. Там одна назва, що молоко і колір, і запах від хімії. Третє, що ключове, обов'язок для тих, хто орендує землю. Дуже проста формула відновлення тваринництва. Один гектар орендованої землі – одна корова. Хочеш тисячу гектарів орендувати, постав тисячу, щоб голів скота було. Чому у нас ключова вимога відновлення тваринництва? Тому що це робочі місця. Коли є тваринництво в селі, це означає, що є робота, є зарплата, є податки, є соціальна сфера. І ключове – це продовольча безпека держави. Це забезпечити тільки внутрішнє споживання, чи можна десь ще й поконкурувати на інших ринках? Не лише можна конкурувати, а ми зобов'язані конкурувати. Україна, яка завжди годувала, була житницею Європи, сьогодні ми і продовжуємо бути житницею Європи. Тільки найбільша проблема, що ми вивозимо зерно. Минулого року 60 мільйонів тонн зернових зібрали, більше 40 мільйонів тонн вивезли зерна за кордон. Чому? От дивіться. Зерно, олія. Олія – це дуже добре, бо колись ви замість олії вивозили соняшник. Встановили високі мита і почали хоч олію вивозити. Ми сьогодні перше місце в світі тримаємо по олії. От ми пропонуємо обкласти вивезення зерна з України аграрно-сировинним збором. Хоча б по 2-3 євро з тони вивезеного зерна. І всі ці гроші спрямувати на відновлення тваринництва. То чому це ключове? Тому що, дивіться, нам кажуть, треба продавати землю, щоб прийшов власник. Але врожаї показують, хоча в цьому році, за прогнозами, скоріше менший буде засуха і менший врожай, ніж минулого року. Якщо минулого року 60 мільйонів тонн вал зернових загалом зібрали, сьогодні десь 47-50 мільйонів тонн за прогнозами буде. Але ми збираємо все одно високі врожаї, а селяни бідні. Чому? Тому що зерно вивозимо. А якби замість зерна вивозили продукцію агропереробки, щоб в кожному селі стояв цех по переробці, щоб замість зерна вивозили борошно, крупи, макарони, булочки, а не ми вивозимо зерно, а до нас завозять французькі булочки. Сьогодні тонна зерна 4200 за тонну зерна. А якщо продати не зерно, а продукцію, це в 5, у 7, у 10 разів дорожче, залежно від рівня переробки. Це робочі місця для селян, це податки до державного бюджету, це в тому числі і гроші на пенсії і все інше. Тому ми вважаємо,
говоримо, що ключове сьогодні для економічного розвитку держави, якщо говорити про аграрний сектор, це не продаж сировини, а продаж продукції глибокої переробки і ключове відновлення тваринництва. Ще... Наша партія, радикальна партія, оскільки символ нашої партії Вила, і, до речі, сьогодні рівно 6 років, як ми провели перший з'їзд відновленої радикальної партії, ми вважаємо, що надзвичайно важливо забезпечення людей роботою на селі, і це відновлення тваринництва. І ми пропонуємо конкретний план дій, як це робити.